В 2 метрах від будинку Ольги розірвався снаряд. Вибухом зруйнувало стіну та ледь не вбило всіх, хто стояв неподалік. Ми, якраз голова сільської ради, водій, ми були біля калитки, коли перелетів перший снаряд. Нас оглушило. А потім я почала їм кричати, що давайте тікати, бо щось не знаю, що підказало, мене просто дзвонило дуже в ушах. Я кричу, тікайте у будинок, але вони стали, водій став тут. Я почала їх толкати, ми тільки зайшли в будинок, я двері прикриваю і другий прильот оце сюди. Пошкодило вибухом будинок, меблі та майно. Ця стіна була вивалена повністю. Меблі побиті, ми вже повимусили трохи. Парове це все, вилетіло труби. Попри щоденні обстріли, Ольга із чоловіком не захотіли виїжджати із села. Я відмовилась наотрез, я сказала, я тут родилась, тут я залишаюсь, нікуди я не поїду. І не оставлю я будинок, я буду його відбудовувати. Ми з чоловіком помаленьку, по камушку, по кирпичу собирали, ну, відбудували. Будівельними матеріалами допомогли місцевий фермер, сільрада, дещо вціліло після удару. А так, так ліпили з кусочків, а то все, що могли, вивезли туди. А так більш ніде нічого. Цемент купили, дякувати людям, привезли нам. Сергій Миколаївич здав 2 мішка. Спасибо, звісно, цементу, бо на той час це дуже було достатньо. Ми хоч почали будувати. А все остальне так, потрошки, нічого. Зараз замовили вікна, двері, ну, будемо жити. В період обстрілів Ольга разом із чоловіком доглядали господарство 15 сусідів. Годували покинутих в селі тварин. Нині в село повернулось близько 150 людей. До повномасштабного вторгнення тут проживало майже 900. Зруйновані адмінбудівлі, магазини, будинки, дитячий садок і школа. На неї скинули авіабомбу. Авіанальот був, а потім ще запустили калібр. Я взагалі логіки не бачу цих діяк. Можна зайти туди. Червону долину почали обстрілювати 22 березня. Тут загинув перший цивільний у Широківській громаді. Попри те, що село зруйноване на 65%, перспектива відновлення села є, говорить сільський голова Сергій Пересунько. Зараз дуже важко, тому що йде зима, тому що холодно, тому що будинки розбиті, печі розбиті. Але все одно люди приїжджають, люди залишаються, люди відновлюють те, що залишилося від їхніх будинків. Електропостачання у селі досі нема. Воду качають 2 рази на тиждень за допомогою генераторів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.